Напруга на Донбасі дещо спала. Про це повідомляють у штабі АТО. За минулу добу бойовики 22 рази порушували режим шкільного перемир'я і не використовували мінометів та іншого важкого озброєння. Більшість обстрілів російських найманців припадає на Донецький напрямок, зокрема Авдіївську промзону та околиці Водяного. Докладніше з лінії вогню у наступному сюжеті. На прийом. Підходь, або сюжет АПГ виходить. Відійдіть бубнічку сюди, дві точно. Русланові 18. Досягнувши повноліття, хлопець одразу підписав контракт і вирушив у зону АТО. Не на свої літа серйозний, він добре знає, наскільки небезпечна тут легковажність. Найстрашніше, каже, обстріл з танка. Бійці не раз бачили цей бойовий всюди хід на трасі за півкілометра від своїх позицій. Він стріляв прямо на водку і тоді прилетіло, нас тоді четверо контузіних забрали. Як лебеді злітають, такий шум стоїть, ну це він летить просто. У нього на кінці такий з руки десь товщиною ці, вони просто як крутиться він, вітер просто такий, воно так шум іде йому. І падає зрив. Попри обстріли, піхотинці не думають відступати. Над дорогою ціною дався їм цей рубіж. Роман був у складі штурмової групи, коли наша піхота, відбиваючи атаку ворога, вогнем у відповідь виганяла бойовиків з їхніх окопів. Коли от злазив з бруствера, там, забираючи БК, от напроти мене впав снаряд десь. Ну, я не знаю, що то було, але дуже сильний був взрив і... Чудом не зацепило нічого мене. 22-річний медик не набагато старший за Руслана, тоді сам дістав контузію. Коли вбило орла, там ще з ним двох хлопців, тобто я сидів неподалік, 3 метрах одних, і якраз снаряд впав зразу. Тобто перший снаряд, що прилетів, от такий тяжкий, і зразу, вважаю, що 4 було 3 вбитих нас. І один такий поранений з осколками. Після шпиталю одразу назад до своїх, доки тихо відновлюють укріплення. Уже збилися з ліку, скільки разів доводилося відбудовувати позиції. Та бліндаж залітали 3 міни з 20-х. Ну, слава Богу, все нормально. Балки витримали. Дякую нашим лісникам, що привезли другу. Взимку було так. День ми строїмо, на вечір виїжджає танк, розвалює всі позиції. Опять ми день ми строїмо, опять він виїжджає, розвалює всі позиції. На передовій наказ не відповідати на провокаційні обстріли. За розвідданими, у противника наказ такий самий. Але над позиціями армійців, як і раніше, гримлять постріли. Наталія Савченко, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Терентьєв з Донецької області. Новини телеканал Інтер.